Привіт усім! Час погоди на 9-му каналі. Про синоптичні зміни, які чекають на нас вихідними, сьогодні розкажу вам я, Юлія Бублик. Температура у Дніпрі найближчі дві доби незмінна – від 3 до 6 градусів тепла. До обіду варто чекати туману, дощів, на щастя, не буде. В суботу, 7 грудня, височина буде захмареною, а південний вітер сягатиме 10 метрів на секунду. В неділю його пориви ослабнуть до 7 одиниць, а напрямок зміниться на західний. Небокрай 8 грудня трохи поясніше. Атмосферний тиск обидва дні триматиметься комфортних значень, а вологість повітря високих. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Хмарно з проясненнями вихідними буде в Марганці та Нікополі. В обох містах доволі тепло – 5-8 градусів вище нуля. Найпотужніші пориви вітру очікуються в суботу. Вони сягатимуть 9 метрів на секунду. Натомість тумани прогнозують недільного ранку. В Кривому Розі та Жовтих Водах тумани стоятимуть чи не обидві доби. Небо над цими містами захмарене, а суботній вітер розженеться до 11-12 метрів на секунду. Діапазони температур передбачаються такі – 3-9 вище нуля матиме Кривий Ріг, плюс 2-7 за Цельсієм буде у Жовтих Водах. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді температури коливатимуться від нічних 3-4 до денних 6-8 градусів тепла. Тумани тут можливі здебільшого у першій половині дня. Вітер дмухатиме з потужністю 9-11 метрів на секунду. У Височині хмарно з проясненнями, у Павлограді навіть можливий легкий дощик в неділю. Атмосферний тиск найближчі дві доби лишатиметься комфортним, чого не скажеш про вологість повітря. Вона буде підвищеною. Більше новин для вас не маю. Бажаю незабутніх вихідних і чудового відпочинку. Щасти вам, друзі, і до нових зустрічей на 9-му каналі.